звикли до старої системи, що є діти, ми звернулися до педіатра, так, і в нас педіатр лікує, вже в кожної сім'ї свій педіатр був, а так десь бігати, шукати, поки що навіть не знаю, як це буде, чи це позитивне рішення влади, чи це негативне, ще на собі поки що не випробували цю систему. Ну, я більш подобалася стара система. Знали всі, куди прививки йти робити, коли, повідомляли нам, дзвонили, на яку прививку, коли прийти. Ми знали, до якого лікаря, коли звернутися. А зараз, так розумію, що один лікар буде лікувати і дорослих, і дітей. Не знаю, як це має бути на практиці. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. «Народна трибуна» чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.